Всім привіт! З вами знову Максим. І сьогодні ми будемо робити нову фігурку з Майнкрафту. Попереднє відео ми робили паука. Я подумав, що теж якогось жучка зробити. І подумав, давайте зробимо чешуйницю. Все-таки будемо робити хвіст. Для нього нам потрібні отакі детальки. Один на один. Трикутні. Думаю, що десь в кожного знайдеться. Такі кріплення. Два на один. І ще кріплення для цього. Давайте приступимо. Напевно, спочатку причіпимо ці дві детальки. А наверх чорний, в моєму випадку, сіру прикріпляю. І в цьому напрямку ставимо трикутні. Тому, на якому розвернеться друга сіра. Ну і перша теж. Розставляємо всі чотири трикутні. Пластиночки. У нас виходить хвіст. Туловище. Нам потрібні такі пластиночки. Один на один для очей. Такі самі, як для хвоста. Трикутні. І якась пластинка 2 на 2. А до неї причіплено 2 на 1. І тут є такі прикріплення. Кріплення, щоб прикріпляти. І таке кріплення. 2 на 1. І кругла пластинка 2 на 2. З хрестиком посередині. Але хрестик не обов'язково. Причіпляємо очі до цієї детальки. Сюди причепляємо цю детальку, кріплення. Поверх ставимо круглу пластинку 2 на 2. Причепляємо так і так. Ось у нас виходить голова. І причепляємо хвіст. У нас виходить така чешуйниця. Я думаю, вам сподобалося ця ідея. І зараз ми будемо з вами прощатися. І не забудьте написати, що ви думаєте про цю чешуйницю. І скажіть, що мені підправити, або не знаю, чи все добре. До побачення. До нових зустрічей. Пока!